плачі автомати, в руках термометри. Так зустрічають прикордонники всі, хто перетинає кордон України на пункті пропуску Тиса. Сарашки ваші прийми. Руки дайте. Ну це нормально. Ну. І за того, що дає воно, бачите, спічки. Температуру вимірюють всім без виключення. Для цього отримали спеціальні безконтактні термометри. Їх роботу приїхав перевірити головний прикордонник країни. Наводимо на людину, натискаємо кнопочку, отримуємо сигнал, бачимо температуру. Будь ласка. Посилити заходи безпеки на кордонах вирішили на протиепідемічній комісії, все через спалах коронавірусу в Італії. Саме там нині чи не найбільше українців на заробітках, а країна стала третьою у світі за кількістю хворих. Щовихідних в область приїжджає майже 4 тисячі громадян, що побували в Італії. Тепер тих, у кого буде температура, перевірятимуть на коронавірус. Ми зараз орієнтували особовий склад, що якщо 37,5, то це вже точно. Якщо 37,2, то здійсниться доповідь і йде відповідне реагування, созвони з нашими колегами з МОЗу. Алгоритм дій наступний. Виявили хворого, викликають швидку, людину забирають в лікарню, де проводять тест на коронавірус. Всіх контактних поміщають в ізолятори на кордоні. Жителів Закарпаття посилення контролю на кордоні не лякає. Ні, ми дивимося телевізор, ми знаємо чого. За це, що так перевіряли? Хай перевіряли. Перевіряли вас? В Угорщині ні. В Угорщині все спокійно, нічого. Звичайно, нормально. Звичайно, нормально. Кращий контроль буде. Уряд Італії оголосив надзвичайні заходи для боротьби з поширенням найбільшого спалаху нового коронавірусу в Європі, в межах поширення його частковий карантин. В Борисполі теж ввели температурний режим жителів, які прибувають з Італії. Українців наразі немає серед заражених коронавірусом в Італії. Правоохоронці сподіваються, розроблений алгоритм убезпечить Україну від проникнення вірусу. Тим часом всіх просять утриматися від нагальних поїздок на Апенінський півострів.